Подивіться на нього. Рома? О, Рома! Я вам скажу, я його не пізнаю. Він просто світиться. Ви подивіться на його лице, він світиться. Я не знаю, з чим це пов'язано, але він світиться. Слава Богу, сонечко. Слава Богу. Ми зберемо сьогодні пожертви. Знаєте, по які причини? Що я хочу, щоб ви були благословені. Амінь. Не можу забрати від вас благословення, ми зберемо пожертви. І вчора пастор Юра ділився про фінанси, було так, скажімо, цікаво Богом підібрана ця тема, так, дуже цікаво, я думав. І конференція пройшла, наші брати з Арабської церкви поділилися. І вже так, закриття конференції, що ще? І так, раз, зверху таку родзинку поставили. І це тема про фінанси ніколи б не очікував, а на це було дуже влучно і класно. І він навчив нас принципу, як дійсно заробляти гроші і бути благословеним. Так що ми зберемо пожертви після проповіді і заспіваємо ще якусь гарну таку пісню. Заводну. І друге послання до Солонян. Другий розділ. Второе Фессалоникийцам. Фессалоникийцам, це Солонян. Фессалоникийцам, я куди на англійській мові? Тесалонянс. Тесалонянс. Другий розділ, 13-й вірш. Ми завжди повинні дякувати Богу за вас, улюблені Господом браття, що Бог вибрав вас спочатку на спасіння освяченням Духа та вірою в правду, до чого покликав Він вас через нашу Євангелію, щоб отримали славу Господа нашого Ісуса Христа. Отже, браття, стійте, тримайтеся передань, яких ви навчилися, чи то словом, чи нашим посланням. Сам же Господь наш Ісус Христос і Бог Отець нас, що нас полюбив і дав у благодаті вічну потіху та добру надію, нехай ваші серця Він потішить, нехай Він зміцнить вас у всякому доброму ділі та в слові. Слава Богу. І класний такий уривок, як наш брат Льоня говорив, я дивився на нього і думав, так цікаво, Бог нас вибрав в цьому світі, Бог нас знайшов всіх, ми такі різні, взагалі неподібні. І особливо, коли ми ще й включаємо в цю категорію людей, да, американців, євреїв, арабів, хто там ще в нас є такі особливі, щоб ми ніколи не подумали, що вони можуть вірити в Ісуса Христа. Китайці, після нас будуть китайці, уявіть собі. Після нас будуть китайці мати служіння. Всі різні, дуже різні, але Бог нас вибрав. Так, щоб ми могли звіщати благодать Божу. І написано, що ми повинні дякувати, що нам це слово повинні, мусимо. Нас переслідує з самої конференції. Ми повинні дякувати. І наша плоть, вона після гріхопадіння, так, через те, що є змагання в наших серцях, змагання плоті, хто кращий, хто ліпший, і це змагання вже 6 тисяч років, наша плоть не може дякувати, просто уявіть, вона може тільки себе рекламувати. Але коли людина приймає Христа і наша плоть є розп'ята на Христі, то нам легко дякувати. Легко дякувати один за одного і дякувати Богу. Я дякую Богу за нашу брата Льоню. Від собі, ми до кінця дійсно не розуміємо, що відбувається там, якщо там не будемо там. Да? Але там є люди. І ми з Альпіною, ми так собі постановили, через те, що ми не там, а вони там, ми будемо дякувати цим людям. І коли ми бачимо людину в камуфляжі, і ми знаємо, що вона приїхала з АТО, ми обов'язково підходимо і дякуємо.
І це в нас вже війшло в привичку. І низький вам поклін. Дуже дякую вам за це, що ви є. І слава Богу, і ми молимося за вас. Життя є прекрасне, вічне, воно в Ісусі Христі. І навіть ті жертви, які ми понесли, Бог це все контролює, знає. І Він це все викупить. І ми зовсім інше суспільство насправді. Ми можемо дякувати. Ми можемо дякувати тим, кому ми по природі ніколи би не подякували. Я зустрів в Одесі на евангелізації одного комуніста, він єврей. І я йому розказую про Христа, він служив на Байконурі, десь там в радіації, там стріляли з бомби, десь в Казахстані, зривали, експериментували атомну бомбу, і їх туди заселяли збирати ті кусочки. І він там отримав дозу облучення дуже високу. Він з Гірщини, але він вірив в комуністичну партію. І він розчарований в тій комуністичній партії. Я думаю, що я можу йому сказати? Я міг би його засудити за його комунізм, за все остальне. Але я подумав, я хочу йому подякувати за те, що з єврейського народу прийшов Месія. Я кажу, знаєте, я вам дуже дякую. Я вам всім євреям дуже дякую за те, що з вашого народу Ісус Христос, Месія Ізраїля, є спасителем всього світу. Я вам дуже дякую. Він заплакав. Він ніколи не чув в житті, щоб йому за таке дякували. Сам не вірить в Ісуса Христа. Він стоїть і каже, да. І сам знає, що да. Не знає, що да. Я пішов, він за мною йшов. Він хотів ще почути, хотів ще послухати. Це дивовижна річ. Дивовижна річ, вдячність. І написано, що не просто дякуйте, а ви мусите дякувати. Ми дякуємо своїм братам, ми дякуємо своїм батькам, дякуємо своїй мамі за те, що вона нас народила. Подзвоніть обов'язково, скажіть, мамусю, дякую тобі, що ти дала мені життя. Ви побачите, це для неї буде на цілий місяць забезпечення благословіння. Подзвоніть татові. Я поки тато мій жив, я не розумів, наскільки це важливо, бо тато мій помер. Я зрозумів, що це важливо дякувати, особливо, коли в мене діти народилися. Я розумію, наскільки це батьківська любов до сина, це важливо. І це дивовижна річ. І Бог нас вчить бути вдячними. Ми мусимо дякувати Богу за всі речі, які відбуваються в нашому житті, навіть якщо ми не розуміємо до кінця. І я дякую Богу за цю конференцію. Це дивовижна річ. Це прекрасно. Ми довго чекали цю конференцію. Бог нам її дав. Ми ще будемо бачити наслідки довго і довго. І так, ми завжди повинні дякувати Богу за вас, улюблені Господом, браття, що Бог вибрав вас спочатку на спасіння, освяченням Духа та вірою в правду. Бог вибрав вас на спасіння. Бог вибрав вас на спасіння. Нема в цьому конкуренції жодної. Кожного Бог вибрав на спасіння. І ми казали, в кожному з нас є царство. В кожному з нас. Не тільки в пастирі Крісі, і ми бігаємо, і думаємо, хто більше від нього візьме. Чи в пастора Рома, чи в Льоні. В кожному з нас є царство. Сатана хоче зруйнувати це царство. Ну він душегуб, він вбивця. Від самого початку вбиває людей, руйнує людей. А Бог вибрав нас на спасіння. В кожному з вас. І я, як слухаю пастора Рафі, дивуюся просто. Це така порція пастора Камбі, така порція. Він коли ділився вчора, це просто царство, яким він ділиться з нами. Це дивовижна річ. Я ще так не чув таких проповідей. Я більш привик до проповідей американських або українських. Но коли я чую східні народи, які проповідують, це така цікава сторона цього діаманту. Я слухаю, я просто благословений. Кожного з нас вибрав на спасіння вірою в правду, до чого покликав і нас через нашу Євангелію, щоб отримати славу Господа нашого Ісуса Христа. Ми говорили про славу, і Андрій говорив про славу. Слава, да? І всі кажуть, слава належить Ісусу Христу. І я так думав, і я про це говорив, слава належить Ісусу Христу,
І це правда, слава належить Ісусу Христу, тому що кому, кому вона може належати. Да? І ми всі, і навіть Христос зробив так, що всі вінці ми складаємо до підніжку ніг Божих. А тут, щоб отримати славу Господа нашого Ісуса Христа, щоб Він покликав нас, щоб ми отримали славу Господа Ісуса Христа. Ми, коли живемо в Ісусі Христі, коли ми проповідуємо Христа, коли ми дякуємо людям за все дякуємо, ми отримуємо славу Ісуса Христа. Це дивовижна річ, є різна слава. Є різна слава. Є слава одна у сонця, друга у місяця, друга у зір і так далі. І є слава нашої України. Це дивовижна річ. Ми хочемо, щоб наша Україна була славною. Хто хоче, щоб Україна була безславною, нещасною? Ми хочемо, щоб вона була славною. Це дивовижна слава. Це особлива слава. І вона дається нам через Ісуса Христа. І ми отримуємо цю славу. Ми можемо отримати благословіння для нашого народу через Ісуса Христа. І я вірю, що Сирія може бути славною країною, коли там буде проповідь Євангелія, коли народ навернеться до Ісуса Христа, коли люди почнуть дякувати один одному, коли люди почнуть зростати духовно, коли вони будуть пізнавати Господа. І вони, і цей народ побачить цю славну державу. Це є один шлях, немає іншого. Це єдиний шлях до спасіння. І слава Богу, ми стоїмо на цьому шляху. І може деякі народи і не побачать цієї слави, але в вічності, коли ми всі, різні народи, всі такі різні, прийдемо до Господа, ми побачимо славу Господа нашого Ісуса Христа, у славі Його побачимо. Отож, браття, стійте, тримайтеся передань, яких ви навчилися, чи то словом, чи нашим посланням. Отож, стійте і тримайтеся передань. І чому треба стояти? Тому що є опір. Да? Сатана, він противиться. І є багато зведень в тому світі. І людина може бути зведена. І зведення – це коли ми кудись пішли експериментувати. Як блудний син. Пішли, і потім зрозуміли, о, ми зведені, щось не то. І мудрість полягає в тому, щоб вернутися назад. І ніхто не може нікого засудити, як блудний син вернувся, тільки старший брат. Але батько каже, слава Богу, синочку, ти прийшов, стій тут, в цій благодаті, тримайся передань. Дуже цікаво, православний зсилається на це, що ми тримаємося передань наших батьків. Тримайтеся передань, є добрі передання. І знаєте, що саме цікаве, найкраще передання. Ми, церква – це є забезпечення для покоління. Ми є з вами покоління, і для нас в Ісусі Христі є забезпечення. Ми маємо це забезпечення, ми живемо, ми маємо цю Божу мудрість, ми знаємо, як діяти, що казати, що не казати, як співати, як не співати. Нам Бог це відкриває Духом Святим. Но цих речей ми не можемо передати наступному поколінню. Знаєте, що ми можемо передати? Це є передання. Ми можемо передати віру в Ісуса Христа. І тому, коли люди пробували передати якісь традиції, передати церкву, передати релігію, то ця обуза, яку передали, вона виглядала так, як Давид, якого вділи в шати Саула. І вони так, їм тяжко, воно застаріли, це незручно, незручно співати, незручно прославляти, незручно говорити. Вони мучаться в тому, звідси приходить консерватизм і релігія. Але ми можемо передати наступному поколінню. Ми мали своє забезпечення, слава Богу, ми за це дякуємо Богу, Бог нам дав. Наше покоління підійде до закінчення. І ми наступному поколінні, яке вже буде за нами слідувати українців, сирійців і так далі, скажемо, дорогенькі діточки, ми вам передаємо, даємо передання віру в Ісуса Христа. Вірте, стійте в Ісусі Христі, і ви побачите Божу славу. І слава Божа буде на вас. Ми вам більше нічого не можемо передати.
Я казав, навіть не грошей, ні тої суєти, нічого. Ми вам передаємо віру в Ісуса Христа. І оце передання, це є те, що передається як естафета з покоління в покоління. І коли народ має це передання з покоління в покоління, він стає благословенним. Ми є благословений народ, тому що нам передавали віру в Ісуса Христа на протязі вже 2000 років. Подумайте, на Україні християнство 2000 років, з самого початку. Апостол Андрій передавав віру в Ісуса Христа на нашій Україні ненці. 2000 років. Не 1000, як кажуть, Володимир хрестив. Володимир прийняв офіційну релігію імперії. Це зовсім інша річ. Це так, якби ми вступили в Євросоюз. Но тут завжди було християнство. Так і язичництво було, воно до сьогоднішнього дня є. Но тут завжди було християнство. І це християнство, це віра в Ісуса Христа. Передавалася з покоління в покоління, передавалася з покоління в покоління, передавалася, і вона дійшла до наших днів, і ми з вами, сатана хотів вирвати цю віру, але ми вернулися до неї. Ми вернулися в віру Ісуса Христа, і стоїмо, і тримаємося цієї батьківської віри, які навчили нас чи словом, чи ділом, чи посланням. І сам же Господь наш Ісус Христос, і Бог Отець наш, що нас полюбив, дав у благодаті вічну потіху і добру надію. Сам Господь Ісус Христос, Бог Отець, нас полюбив і дав у благодаті вічну потіху. І я пам'ятаю, як до Тимофія, зараз ми ще один вірш в Тимофія прочитаємо. Апостол Павло каже, пам'ятай віру своєї бабусі. І я пам'ятаю віру своєї прабабці і бабусі теж. Це дивовижні люди, які жили до комуністичних часів практично. Бабця в комуністичній, але моя прабабуся, вона ровесниця Леніна, жила до комуністичних часів, тому що в нас в 39-му тільки комуністи прийшли в Західну Україну. Ось. І моя прабабця, вона не виховувала. Померла в 94 роки, вона виховувала всіх внуків. Я згадую її віру. Я згадую, як вона вірила в Ісуса Христа. Вона ночами читала, сиділа, і вона не хотіла спати. Я що я буду спати? Я ще тут на землі недовго, щоб не спати. Вона читала книжки, вона ходила, розказувала людям про Ісуса Христа. Вона ходила, служила людям, які мали діточок, але були бідні. Вона несла кусочок хліба їм, вона постійно ходила, служила. На інші села ходила. І це була дивовижна людина. Вона мене навчила. І це не просто вчення якоїсь букви, це вчення віри. Це передати віру в Ісуса Христа наступному поколінню. Ми один з одним ділимося не своєю мудрістю, не своїми знаннями, не тим, які ми класні чи щось. Ми ділимося один з одним вірою своєю в Ісуса Христа. І все, більше нічим. Тому що ми насправді не один одному нічого не можемо передати, крім віри Христа. Ми наступному поколінні нічого не зможемо передати, крім віри в Ісуса Христа. Ми навіть не можемо попіклуватися так, щоб вони там правильно використали ці ресурси, які ми їм передаємо. Нашу навіть Україну. Нам ніхто не може контролювати, тому що Давид передав Соломону своєму сину державу, він її розвалив. Но він передав Соломону віру. Тому ми читаємо Еклезіаста, він каже, єдине, що саме важливе в цьому світі, Бога бійся, заповіді виконує, йому служи. Віра в Бога єдине, він зрозумів. І так сам Господь, Бог і Бог Отець, що нас полюбив, дав нам благодать, вічну потіху і добру надію. Нехай наші серця Він потішить, нехай нас зміцнить у всякому доброму ділі і в слові. І це таке благословенне слово для нашого брата Льоні, щоб він був зміцнений Божою благодаттю, потіхою і зміг зміцняти в вірі своїх сукурсників, чи як це сказати, співпобратимів, да, щоб вони мали цю потіху там, де вони стоять. І я вірю, що війна вона вічна, вона одного дня закінчиться, і щоб коли вернуться наші захисники, щоб вони не вернулися в суєту і в такий світ розваг, наркотиків і грошей,
не вернулися, не побачили, що тут є люди, Божі люди, які вірять в Ісуса Христа, шукають правди, женуться за правдою і служать Ісусу Христу. Це і наше серце, і то, для чого ми тут, в Києві. І 12-й вірш першого послання до Тимофія ще зачитаю. Я дякую складаю тому, хто зміцнив мене Христу Ісусу Господу нашому, що мене за вірного визнав і поставив на службу. Мене, що давніше був богозневажник, гнобитель, напасник, але був помилований, бо я те чинив, не тямучи в невірстві. І багато збільшилось у мені благодать, Господа нашого з вірою та з любов'ю в Христі Ісусі. І апостол Павло пише, що я дякую, складаю тому, хто зміцнив мене, Христу Ісусу. І ми з вами казали, що людина до Христа шукає собі слави, і вона хотіла би бути Богом. Чим більше вона живе, вона хотіла бути Богом. Людина вже від Христа, вона починає розуміти, що нічого насправді славного такого, крім віри в Ісуса Христа, мені немає. Тому апостол Павло, він каже, спочатку казав, я перший апостол, я теж апостол, потім я грішник, а потім він каже, а я останній грішник. Духовний ріст привів його до того, що він зрозумів, що він останній грішник. І він каже, я дякую Христу, що мене, цю людину в тому світі, Господь зміцняв, Господь провадив, Господь знайшов, поставив на служіння. І я міг служити людям. Я міг послужити в своєму поколінні людям. Тому що життя дуже коротке. Одного дня ми всі станемо перед Богом, прийде наступне покоління, вони навіть нас не будуть знати, крім наших родичів. Воно прийде і будуть жити зовсім іншим життям. Але Бог нас поставив на служіння, щоб ми мали віру, пронесли цю віру через своє покоління і передали цю віру в Ісуса Христа наступному поколінню, бо інакше немає сенсу взагалі це життя. Люди стануть богами, вони будуть на дискотеках махати своїми інтимними одежами. І це дурдом, це дурдом. Но віра в Ісуса Христа, вона дає мудрість. Вона зміцняє в благодаті. І ця віра, і багато збільшилось у мені благодаті Господа нашого Ісуса Христа з вірою та з любов'ю Ісуса Христа. От віра наша зростає і збільшується благодаті у нас. Я дивлюся на Романа, він 3 дні з нами, і віра в ньому зростає, він приходить на богослужіння. І він сам приймає ці рішення. Ніхто його не заставляє, він так думати починає, він приймає ці рішення. І ця благодать, яка в ньому, вона зростає. І це дивовижна річ. І далі апостол Павло каже, вірне це слово, гідне всякого прийняття, що Христос Ісус прийшов в світ спасти грішних, з яких перших то я. Вірне це слово. Господь Ісус прийшов в цей світ спасти грішних. Він не прийшов спасати праведних. Він не прийшов, щоб ми стали тут самоправедні. Він прийшов спасти отих, він каже, давніше ми були богозневажники, гнобителі, напасники, вони не помилилися. Чинили це все, будучи не тямичі в вірі. Тепер Бог пробудив нас до віри. Його благодать з любов'ю зростає в нас. Ми прийняли порцію благодаті тут на цій конференції. І Бог має ще більше. Бог має небеса прибудовувати для нас. Він хоче нас зміцняти, збудовувати, заохочити, щоб ми побачили це справжнє життя, яке Бог задумав. Не ту підробку, не цю фальшиву фальш, від якої тушнить людей, а справжнє життя. Справжню країну, де благословен. І побачили цю благодать, яка стала тілом. І вірне це слово, і гідне всякого прийняття, що Христос Ісус прийшов в світ спасти грішних, з яких перше то я. Але я тому був помилований, щоб Ісус Христос на першому мені показав усе довготерпіння для прикладу тим, хто мають вірити в нього на вічне життя.
Цареві віків нетлінному, невидимому, єдиному Богу, і честь, слава на вічні віки. Амінь. І ось апостол Павло каже, що я став цим прикладом благодаті, Бог простив мене грішного, для того, щоб мені показати наступним поколінням, наступних віках, це незмірне благодаті, багатство благодаті, як Бог відроджує грішну людину, яка не має сенсу в гріху жити взагалі. Він відроджує до вічного життя. Віра в Ісуса Христа збагачує благодаті любов. Дає нам Христос, дає нам свою праведність, свій розум, свою святість. Ми починаємо думати як Христос. Ми стаємо справжніми українцями, тому що ми є справжніми українцями, що Бог так задумав Україну. Ми маємо справжні стосунки. Ми маємо вижну річ, ми можемо сподобати один одному. Дякувати Богу. І вся слава насправді йде Христу. Цареві віків, нетлінному, живому, єдиному Богові честь, слава на вічні віки. Амінь. І він каже, цього наказу я передаю тобі, мій сину Тимофію. Я тобі передаю. От тобі передання, синочку. От я тобі передаю, сину Тимофію. Все, що ми можемо зробити, ми можемо передати наступному поколінню віру в Ісуса Христа. Що ми можемо зробити сьогодні? Ми можемо передати людям віру в Ісуса Христа. І слава Богу, що на сході сьогодні стільки віруючих людей. Хай це будуть наші солдати, але вони віруючі. Ці люди, які ходять по землі, віруючі люди, які ходять по землі, вони щось передають. І передають вони вже не прокляття, а передають благословіння. Ми їдемо в метро, ми передаємо людям свою віру. Навіть може, ми не завжди можемо вслух говорити, не кожен може сказати. Але люди дивляться на нас і вони бачать. І я не завжди можу, чесно, так як Клавдій з Царішою проголошувати в самому метро, але я завжди сідаю. Не як фарисей, а сідаю так з Біблією і читаю. Знаєте, я дивлюся, що всі, хто навколо мене, вони мене бачать. Я це відчуваю. Вони мене бачать, вони на мене дивляться, роблять вигляд, що нічого не розуміють. Не може бути так, що не розуміють. Тому що я їх зауважу, значить вони мене зауважать. Я бачу, вони бачать. Я хочу, щоб це було модно. Я хочу, щоб це було хоча б не стидно читати Біблію в метро для початку. А потім, щоб це було модно, чи навіть як законно, природньо розмовляти про Бога. Щоб це було природньо у нас на Україні. Говорити про Ісуса Христа і Стрельбачення теж. Щоб це не було нам якийсь страх такий. Що мені подобалося в Ізраїлі, коли я приїхав, і наш брат Міхем не дасть брехати, він там в Вифлеємі теж. Я був в Вифлеємі також. Там всі говорять про Бога. Говорять про Бога. Це така земля, де про Бога не говорити нема сенсу. Там ті, хто торгують, говорять про Бога. Брехуни і злодії говорять про Бога. І Божі люди говорять про Бога. Політики говорять про Бога. Всі говорять про Бога. І я хочу, щоб на Україні так було. Щоб нас люди говорили про Бога. Господь Ісус, Боже, дякуємо Тобі. Можемо дякувати за все. Дякуємо Тобі за Твою жертву, Господь. Дякуємо Тобі за те, що Ти є з нами, за Твою благодать і любов до нас, Боже, за Твою праведність, яку Ти дав нам. Дякуємо Тобі за те, що Ти промовляєш Слово сьогодні у нас. На цьому місці, в центрі Києва, Господь, Ти промовляєш Слово, псалми, співається пісні, Господь. Дякуємо Тобі за цей островок, за цей оазіс, Боже, в Києві.